Слава Україні! Майже рекордна кількість тривог пролунали напередодні. Їх, звичайно, було трошки менше, ніж 24 серпня, в День нашої Незалежності. І ми розуміли, що ворог буде наносити удари по об'єктах критичної інфраструктури. Ситуація в області та місті повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Енергопостачання усіх населених пунктів, що постраждали під час непогоди в нашій області, відновлено. Все працює, економіка працює на військових рейках і кожного дня наближає нас до перемоги. Я вдячний всім, хто дотичний до цих процесів. За 200 днів ми з вами змогли зробити неймовірне. Армія чи не найкраща у світі. Союзники поруч, за що їм величезна подяка. А ворог зганьбився. І ворог у тому самому сортирі, в якому вони обіцяли мочити всіх інших. Вони обмочилися. І так буде далі. Свою історичну місію загнати Російську імперію в труну Україна виконає. На жаль, з великими втратами. Але ми вистоїмо. Ми зобов'язані перемогти. У разі необхідності допомога, якщо буде потрібна іншим регіонам, що постраждали під час ракетних ударів з боку Одеської області, буде надано. Тому що ми єдині, і Україна для нас понад усе. І ми радіємо успіхам наших Збройних сил на Донецькому, Харківському та Херсонському напрямках, де звільняються наші населені пункти. Ми скоро вийдемо на державні кордони України. Ситуація важка і непроста. У нас з вами, звичайно, немає ейфорії, і успіхи не паморочать нам голову. Ми знаємо, що роботи ще багато, тому що Україна понад усе, і нам її відновлювати. Ми переможемо, бо ми єдині. Слава нації! Смерть ворогам! Не забувайте слідкувати за новинами і пам'ятати, що Одеса хоч і не перша, але і не друге місто в Україні. Разом до перемоги. Тримаємо стрій.